Привіт! З вами Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про одного із найвідоміших українських художників – Миколу Томаненка. Томаненко – киянин. Його батько був іконописцем, і це безперечно вплинуло на вибір його майбутньої професії. Уже з ранніх років він виявив хист до малювання. Микола Томаненко був майстром жанрового живопису і працював у реалістичному стилі. Художник приділяв велику увагу деталям і передавав побутові моменти з великою точністю. Він прагнув зобразити дійсність такою, якою вона є, без прикрас чи ідеалізації. Повсякденне життя українського народу, традиції, обряди, святкування, відпочинок чи праця – це особливо помітно у зображенні селянської праці, яка на його картинах виглядає важкою, але гідною. Томаненко майстерно використовував колір і світло для створення настрою та емоцій у своїх роботах. Його картини часто наповнені теплими, сонячними тонами. Роботи Томаненка отримали численні нагороди на міжнародних виставках. Він був членом кількох художніх товариств, зокрема товариств передвижників. Художник залишив величезний спадок. Його роботи зберігаються у провідних музеях України та світу. Він також вплинув на багатьох наступних українських художників, залишаючи свій слід в історії мистецтва.